Вітаю в етері Суспільного, програма «Тема дня Крим». В студії з вами я, ведуча Лариса Волошина. 19 квітня у Нью-Йорку розпочала роботу 20-та сесія постійного форуму ООН з питань корінних народів. Темою цього року визначено мир, справедливість та сильні інституції, роль корінних народів в досягненні цілі сталого розвитку. Українська сторона має намір говорити про загрози для корінних народів України, які несе окупація Росією Кримського півострова. Сесія триватиме до 30 квітня, тож більш докладно про цю подію, а також про права корінних народів, поговоримо з нашою гостею. З нами на зв'язку пані Наталя Беліцер, експертка Інституту демократії імені Піліпа Орлика. Вітаю вас, пані Наталю. Вітаю вас, пані Лариса, і всіх, хто нас слухає чи бачить. Пані Наталя, ну от ми чуємо від постійного представництва Україні при ООН, що є вже повідомлення про те, що, я цитую, постійний форум є важливим майданчиком в ООН для привернення уваги міжнародної спільноти до триваючих порушень прав людини в Криму, країною-окупантом, зокрема прав корінних народів, що стосуються освіти, розвитку власної культури, свободи віросповідання тощо. І отут виникає питання, тому що коли українська делегація апелює до прав корінних народів, це все ж таки не те саме, що апелювати до прав людини. Тому що права людини визнані конвенцією, вони закріплені в тому числі в українському законодавстві, в тих чи інших нормах. Але права корінних народів поки не мають такого чіткого закріплення, такого окреслення. І, на ваш погляд, чи є це такою певною, ну якщо не загрозою, то певним таким двозначним змістом, коли Україна говорить про права, які вона досі не закріпила? Ну, я взагалі вважаю цю ситуацію просто-напросто шокуючою, оскільки ми маємо пам'ятати, що постанова Верховної Ради від 20 березня 2014 року наголосила на тому, що в Україні в найшвидші терміни має бути розроблено і ухвалено законодавство про корінні народи, про статус кримсько-татарського народу, про всі їхні права згідно з декларацією ООН про права корінних народів. Згадайте цю дату, коли це було, і погляньте на нинішній стан законодавства. Це просто кричуще явище, що досі нічого цього не виконано. При тому, що різні версії, різні варіанти такого законодавчих актів вже були розроблені і кілька років тому, і в 2018 році була вже підготовлена доволі чітко прописана пропозиція щодо змін статті 10 Конституції України, яка називається АРК. І ось наступив період електоральний. Попередня влада не встигла чи побоялася довершити цей процес, тобто внести все це і довести до логічного закінчення. А так, як себе поводить нинішня влада, то в мене, знаєте, просто немає слів. Мало того, що так і не виносять на розгляд всі ці підготовлені законопроекти, ніяких кроків реальних до захисту прав кримських татар саме як корінного народу не зроблено жодного. І в світлі оцієї, що почалася з чергової сесії постійного форуму ООН з питань корінних народів, це дуже послаблює позиції України. Оскільки дуже легко закинути. Про що ви кажете? Утиски кримських татар та інших корінних народів в Криму? А що у вас?
Що ви робите, аби не просто законодавчо закріпити ці права, але й почати втілювати в життя те, що неодмінно випливає з таких законодавчих актів. Тобто реалізація по-справжньому цих прав, включно з колективним правом на самовизначення. Тут я, по-перше, хочу, мабуть, вкотре нагадати, що при політиці Російської Федерації стосовно Криму і кримських татар, де чітко простежується не тільки застосування батога, але й пряника. Тобто намагання з усіх сил створити паралельний меджліс, перетягти на свою сторону певну частину колаборантів, що, на жаль, повною мірою вдалося з думком кримським, з муфтіятом. Але єдине, чого не може бути апріорі в цьому прянику, в цьому пакеті привабливостей для переходу на сторону окупаційної влади, це саме статус корінного народу. І як може Україна не використовувати цей козир, який у неї в руках, який просто проситься, щоб максимально на цьому зіграти на міжнародній арені, у внутрішній політиці. Ви знаєте, просто це якась такий брак здорового глузду, який я не знаю, чим пояснити. І нарешті я не можу не згадати абсолютно жахливу подію, яка має шокувати не те вузьке коло людей, які професійно чи як громадські активісти переймаються проблемами корінного народу кримських татар і ситуацією в окупованому Криму, а абсолютно все українське суспільство. Маю на увазі ганебний випадок, який оприлюднив харизматичний лідер кримського татарського народу, народний депутат України Мустафа Джемілєв в ефірі телеканалу АТР. Він повідомив, що на зустрічі з головою Офісу президента України Андрієм Єрмаком йому було запропоновано негайно вийти з партії «Європейська солідарність», очолюваної Петром Порошенком, п'ятим президентом України. І тоді, мовляв, всі проблеми кримських татар в Україні будуть вирішуватися набагато швидше і ефективніше. Як це можна сприйняти, як це можна оцінити і як з цим можна миритися? Це ж поєднання такого брутального шантажа і підкупу, просто, ви знаєте, не влазить ні в які моральні, етичні, політичні рамки. При тому, що просто хотілося б, перш за все, пану Єрмаку порадити. Ознайомтеся краще з біографією Мустафою Джемільовим. Подивіться, який тиск, які умови, які знущання і з якою гідністю він переніс. Згадайте, що те, що він зараз отак намагається дріб'язково і некрасиво робити, намагався зробити в 2014 році президент Путін. Тобто він те саме пропонував. Давайте на наш бік і все вам буде, все буде гаразд. Як ми можемо миритися з такою критичною ситуацією? І я хочу вас, як ведучу впливового такого каналу, програми, і всіх, хто нас слухає, просто спитати. Ми що, промовчимо? А якщо ні, то які конкретні реальні дії ми маємо до них вдатися?
От, пані Наталя, це дуже добре, що ви згадали і цей випадок, тому що було багато з цього приводу обурення, було багато і дописів, і виступів українських політиків, і громадських діячів. І там говорилося в тому числі про те, що репутація Мустафи Джемілєва, вона просто не передбачає, що його можна звинуватити якимось чином в брехні, в тому, що він це вигадав, тобто те, що Офісу Президента не вдасться зробити вигляд, що цього не було. Звучали пропозиції, що президент має втрутитися в ситуацію, тому що вона зачіпає долю виживання, розвиток унікального корінного народу, і коли майбутнє народу стає політичною розмінною монетою, це дуже недобре. Пані Наталі, я хотіла спитати вас ось ще про що. Темою конференції є мир, справедливість, але і сталі інституції. Кримськотатарський народ має свої інституції. Курултай і Меджліс має їх виключно в силу власної самоорганізації, такого сталого саморозвитку. Але українське законодавство, при тому, що Меджліс і Курултай визнані представницькими органами корінного народу, в ньому також не закріплен статус Меджлісу, немає квотування на представництва в органах державної влади, на представництва Верховній Раді, окрема квота для Меджлісу. Немає, звісно, ніяких згадок про місцеву владу і квотування. На ваш погляд, якою от має бути оця синергія, ця взаємодія центральних органів влади і Меджлісу? Тому що на сьогоднішній момент ми бачимо, що в тому числі отакі заяви, які озвучив пан Мустафа Джемілєв, вони теж, це теж наслідок того, що Меджліс нібито визнаний, але не інституалізований в межах української центральної влади. Ну, в тому-то і справа. Все це було деталізовано, розписано, дуже чітко, дуже зрозуміло. От в тому пакеті законопроєктів, який, як я вже згадувала, був розроблений, але навіть не винесений на розгляд комітетів і самої Верховної Ради. І вкотре вигадувати велосипед, коли є вже накопичені такі розробки, причому в підготовці цих пропозицій, цих законопроєктів брали участь найкращі юристи України. То про що говорити? Зверніться до того, що вже є, і нарешті починайте їх впроваджувати в життя. І тоді всі ці питання, конкретні, окремі, які ви задаєте, просто одразу знайдуть свою відповідь в статтях, в нормах запропонованих законопроєктів. Ну, а те, що наразі без такої законодавчої бази, отак в якомусь ручному режимі вирішувати ці питання, налагоджувати ефективну співпрацю Меджлісу з органами і центральної влади, і місцевої влади, з органами самоврядування, звісно, дуже важко. Ну і при тому треба постійно нагадувати, і я думаю, що це буде зроблено на цьому форумі, що Україна так і не виконала припису Міжнародного суду ООН, який закликав негайно поновити діяльність Меджлісу, припинити оце непотребство визнання її екстремістською організацією і таке інше. Але все це саме тісно пов'язано з тим, що Україна, сама Україна має показати, як вона захищає кримських татар і їх права, як права корінного народу. В тому числі продемонструвати, яке місце в Україні має Меджліс, які є механізми і як вони працюють у впливах
на внутрішню і зовнішню політику і багато інших речей. І тут Україна сама себе позбавляє отакого потужного важелю. Сама тут нікого не можна винити, крім самих себе. Ну, не можна сказати, що нічого не робиться. 23 березня заступник міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, пан Ігор Яременко, він повідомив про те, що вже на виході закон про корінні народи України, він говорив про те, що законопроект передбачає визначення правового статусу корінних народів в Україні та встановлення правових гарантій на повне володіння всіма правами та свободами представниками корінних народів в Україні. Документ має бути представлений широкому загалу найближчим часом, пообіцяв Ігор Яременко, поки нема, але тим не менш. Ми говоримо про те, що про права корінних народів, але, пані Наталя, от ми вже говорили про те, що кримські татари відновили свої політичні інституції, але що стосується караїмів і кримчаків, то там все набагато складніше. І Росія якраз теж використовує цю карту. Україна має певну спільноту караїмів, які теж намагалися інституалізуватися, але мала численність і відсутність фінансування, відсутність такого сприяння з боку держави, вона не дає, в принципі, спільноті національній перетворитися на утворити інститути політичні і бути представленою. Що робити з караїмами, кримчаками? Як, на ваш погляд, Україна нарешті може налагодити стосунки з представниками цього народу, тому що ми знаємо, що Росія це робить і через литовські, через литовський хаганат, в тому числі вона діє дуже активно на литовську спільноту країмів, і в тому числі в Криму. Річ у тім, що насправді ситуація трьох народів, які визнані корінними в Україні, ну, більш-менш формально, це кримські татари, караїми і кримчаки. Так ось, два з них порівняно з кримськими татарами перебуває в зовсім іншій ситуації. Тому загальний закон про корінні народи в Україні, от прорекламований, що він скоро буде представлений, не може бути нічим іншим, як суто рамковим законом, який формально підтверджує наявність отаких корінних народів і те, що Україна визнає їхні права відповідно до декларації ООН. Але насправді ця ж ситуація ніякою мірою не враховує ані оцих розвинених інституцій політичних власних, які мають кримські татари і не мають інші, ані чисельності, бо ми ж знаємо, наскільки мізерна чисельність і караїмів, і кримчаків в Криму, і стосовно їхньою ситуацією насправді може йти лише про намагання якось зберегти, не дати зовсім загинути їх етнокультурній ідентичності, якоїсь спадщини, на відміну від кримських татар, які мають право, хочуть і мають бути повноцінними гравцями на політичному полі, на політичній арені України. Це зовсім інша справа. Тому я б наполягала на тому, що вважати якимось проривом оце оголошену підготовку одного законопроекту про рамкового про корінні народи України абсолютно недостатньо. Має бути підготовлений пакет
законопроєкті, де до цього рамкового закону, законопроєкту, має бути доданий чітко прописаний закон про статус кримсько-татарського народу як корінного народу. І тут же ж в пакеті разом з тим оцей законопроєкт про переробку чи внесення до корінних змін в розділ 10 чинної Конституції України. Тоді це має сенс. Тоді створюється логічне поле законодавче, яке з усіх боків висвітлює цю проблему і створює базу для конкретних подальших рішень і рекомендацій і дій виконавчої влади. Без такого цілісного пакету, ну, я нічого реально проривного не бачу. Ще одне питання, яке стосується якраз розвитку кримськотатарського народу, інших корінних народів України, це питання мови і культури. Україна зобов'язалася зберігати. Ми знаємо, що закон про українську мову як державну, він, в принципі, зобов'язував Кабінет міністрів протягом півроку після прийняття закону, а це було давно, дуже давно, прийняти закон щодо корінних народів, щодо мов корінних народів. Цього не було зроблено. Замість цього ми знаємо, що вже затверджена концепція розвитку кримськотатарської мови. Про це, зокрема, написала Еміне Джепар, перша заступниця міністра закордонних справ України, якраз в своєму дописі, присвяченому конференції в Нью-Йорку, вона написала, цитую, «Рада, що наша держава, затвердивши концепцію розвитку кримськотатарської мови, долучилася до проголошеного Генеральною асамблеєю ООН міжнародного десятиріччя мов корінних народів, що буде також на порядку денному на форумі». Пані Наталя, мова, от я хочу спитати, концепція не є закон. Знову ж таки, мова для свого розвитку, вона потребує представленості в політичній, науковій, літературній діяльності. Тобто це мов для того, щоб мова розвивалася, для того, щоб її вивчали і нею користувалися, вона має бути мовою правлячих еліт. Це просто такий сталий соціальний закон. Ми знаємо, що ті органи державної влади, які мають відношення до Криму, мають департаменти по Криму, вони, в принципі, не мають як постійної посади тих людей, хто мав би перекладати законопроекти, перекладати документи державної, регіональної кримськотатарської мови. Я нагадаю, що кримськотатарська мова є частиною, вписана в Конституцію Автономної Республіки Крим. Що робити з мовою? Чи не перетвориться от всі ці концепції на чергову декларацію, в результаті якої, ну, кілька людей, які хочуть вивчати фразеологію та філологію, ну, будуть вчити мову, але чи цього достатньо? Я вважаю, що концепція мала б тільки подвигнути на розробку вже на основі цієї концепції програми. Реальної, деталізованої, покрокової, з чіткими термінами. Оце маємо зробити в такому-то обсязі, на такій-то території, відповідальних визначити, вказати терміни запровадження такого заходу і механізм стеження за виконанням. І в такому разі, мені здається, можна було б обійтись без створення якогось окремого законопроєкту, а саме на рівні урядової програми. Вже не концепції, а саме програми, де буде прописано, хто, що, коли і як має робити. Ну і, звісно, із залученням широкого кола фахівців, експертів, меджлісу і всіх зацікавлених. Це, на мене, було б нормальним таким розвитком подій.
Я хочу ще торкнутися змін до Конституції і якраз у тих механізмів реалізації прав корінного народу. Олівер Лоде, фахівець-практик в галузі прав людини і розвитку, що спеціалізується якраз на проблемах корінних народів та меншин, він сказав про те, що Україна відстає від реалізації Декларації ООН з прав корінних народів. На сьогодні, це цитата пана Лоде, законодавче забезпечення прав кримських татарського народу в Україні не набагато краще реалізовано, ніж в березні 2014 року. В принципі, це те саме, пані Наталі, про що говорите ви. І от хотілося б предметно, про які права мають бути закарбовані в законодавчих документах в українській Конституції, зокрема, про що говорилося на тій конституційній комісії, до робочої групи якої входили в тому числі і ви. Ви знаєте, там дуже багато, просто там за 1-2 хвилини не можна це все навести. Але головне, що гарантоване представництво має бути, гарантовані квоти. І тут згадаємо, що навіть в жахливі часи 90-х років така тимчасова квота була, працювала, а потім її відмінили. Тобто ми зробили фактично кілька кроків назад, а не вперед. Ну і як трактувати в українському контексті право на самовизначення? Це найголовніше, тобто кримські татари в контексті окупації Кримського півострова Росією від імені корінного народу мали повне право висловити свою незгоду з цим, бо якщо слідкувати за декларацією ООН і дотриманням її, то там дуже чітко сказано, які права корінних народів в умовах збройного конфлікту, окупації і таке інше. І ось на це треба також звернути увагу і використовувати як потужний аргумент в усіх стратегіях деокупації. Ну, там право, там доволі багато в цих законопроєктах уваги приділено розвитку і охороні культурної спадщини, власних традицій. Ну, і ми бачимо, що насправді відбувається, який жах з Бахчисарайським музейним комплексом. І це не просто порушення якихось норм, там, де якийсь ЮНЕСКО закликає якось це залагодити, а це саме звернути увагу, що це ще одне знущання і знищення саме культурної спадщини корінного народу. Дякую, дякую, ну, пані Наталі. В нас вже, на жаль, вичерпано час. Я дуже дякую вам за таку докладну розповідь, за от прояснення всіх цих важливих моментів, які стосуються прав кримськотатарського народу на своїй землі. Подякуємо пані Наталі Беліцер, експертці Інституту демократії імені Пиліпа Орлика. На цьому я з вами прощаюся. Цю програму для вас провела я, ведуча Лариса Волошина. І я закликаю вас не перемикатися і дочекатися нових новин кримськотатарською мовою. На все добре, друзі.